Зустрічайте, реп-армія! Бажаємо всім здоров'я, вітаємо зі святом. У нас трішки стиль відрізняється від інших. Ми представники хіп-хоп-культури. У нас ціле об'єднання. Об'єднали з кількох військових частин, з добровольчих батальйонів хлопців. Виконуємо в стилі реп. Привіт, рідна 24-ка. Це бронелав, сторі не для суб'єктивних сторін. Завжди на поготові в бій, на захисті поколінь. Бояться навіть наші тіні, як робота по норам щурі. Стоять попереду відкриті хлопці, щирі, прості. В руках щити, перемога одна, на меті вперед. Потрібно йти, щоб ті кордони були закриті. Згадаймо хлопців молодих, котрі вернулись на щиті. В думках далеких вічна пам'ять, спогади світі. Риніть у петлі з ворожих степів. Заметіль, де мудрість не у бороді. Від тих бідних листів ведуть обороняти рідні стіни. Рідних батьків і подвиги чесні, правдиві, вірні країни синів. Мабуть, ось тих хрестів обманами злих ворогів, які із прадавніх віків були злі і без берегів. Ніхто їх уже не простить вогнем загартований спів. Загострених силах купеті наші рими вогонь з куплетами на обороні. Рідних вікон, в яких чекають нас наші кохані. Стояти осторонь, піти рівну кулю у скроні. Наші ті ікони зовні ворог, но ми у броні. Наші рими вогонь з куплетами на обороні. Рідних вікон, в яких чекають нас наші кохані. Стояти осторонь, піти рівну кулю у скроні. Наші ті ікони зовні ворог, ми у броні. Наші рими вогонь з куплетами на обороні. Одягнені у спеку під дощем без парасолі. Молитву понесили легко, най промовлять у соборі. Щоб минула небезпека хлопців, щоб попалися у полі. Молитва для солдата, тримайся, любий воїн. АК та граната, ось бійці в консолі. Головне не відступати, в руках країни доля. За українську волю козаки стоять у броні у очах. Не дозволю, щоб топтали рідну землю чужі коні. Господи, ти наших воїнів боронь. Нехай прильоти обминають їх бліндаж. А як дадуть наказ вогонь, то хлопці розпочнуть кураж. Поперек горла та орда із ордлоєм. Час вже додому двохсотим екскоратом. Наші рими вогонь куплетами на обороні. Рідних вікон, в яких чекають нас наші кохані. Стояти осторонь, піти рівно кулю у скроні. Наші ті ікони зовні ворог, но ми у броні. Наші рими вогонь куплетами на обороні. Рідних вікон, в яких чекають нас наші кохані. Стояти осторонь, піти рівно кулю у скроні. Наші ті ікони зовні ворог, но ми у броні. Привіт, рідна 24-та бригада. 57-ма. Перший дивізіон. Реп-армія. Як ти там, братан? На прийомі прийом? Іде так. Всім спасибі. Наступний трек ми написали зовсім нещодавно, тому я буду виконувати його з телефону. Щоб, не дай Боже, слова не забутися. Посвящається всім, щоб були на зв'язку завжди, щоб не хвилювалися рідні, друзі. На прийомі. Реп-армія. І на прийомі прийом. Звучить команда вогонь. Зв'язок потрібно обом. Ворожу спалимо бронь. Гострими хвилями воїна повіщає до бою. Ми плечо-пліч з тобою, брої до битви готові. І на прийомі прийом. Звучить команда вогонь. Зв'язок потрібно обом. Ворожу спалимо бронь. Гострими хвилями воїн оповіщає до бою. Ми плечо-пліч з тобою, бро. На лініях моїх долонь намалює воїна пароль. Звучали набіті діти мелодії з собою. І бункері було ніби на студії. Рими лунали на фіті фінтами на батуті. Вирвали з купі їх замані не купиш. Ще викупає вискіпіш, який димить, коли куриш. Ритми взяв і пакуєш, досить добре всі чуєш. Як на бетоні ночуєш, уже ніяк не забудеш, братан. Прими оці слова і приклади до ран. Ви кажете, йде хуліган, на ким ріх літав. Там красиві картини, їх не покаже екран. Навіть ноти вродливі, кожен би їх покохав. Регулярний зв'язок віщає 4-5-0. Не потрібно чуток, що часто притягують кулі. По сигарі докурим, по примури зарулимо. Як акули на хвилях радіо ефіру пливемо.
укриттям. Вірна моторола проскріпіла всі по укриттям. Всередині похололо, луплять напряму по нам. Нам із тої сторони надсилають не листи. Нам із тої сторони зовсім інші бандеролі. Знаю я і знаєш ти, гіркі присмаки війни. Героїв Боже борони, герої тут собі не самі обирають ролі. 1-5-2, свистять повітрі дикі вепри. Без я праска арта, зв'язку нема, зв'язок практично мертвий. Багато тертих, то в боях та хвилювання. Я у всіх, бо не боїться, тільки псих жартуємо. Лунає сміх, а в наших хлопців із арти команда 333. Доволі скоро вороги стануть, мов старе відро. Нам скоро їхати в Дніпро, напишу брату по мікро. Є найприйом і прийом, звучить команда вогонь. Зв'язок потрібно обом, ворожу спалимо бронь. Гострими хвилями воїн оповіщає до бою. Ми плечо під тобою, бро, і до битви готові. Є найприйом і прийом, звучить команда вогонь. Зв'язок потрібно обом, ворожу спалимо бронь. Гострими хвилями воїн оповіщає до бою. Ми плечо під тобою, бро, і до битви готові. До битви готові. Не забувайте про своїх рідних, так само дзвоніть їм почаще. Прийом і прийом. Прийом і прийом. Всім спасибі. І останній, коротенький, зовсім коротенька пісня посвячується моїй бригаді. Ми вже сказали, яка, ну зараз ще раз почуєте. Включайте третій. Коли на сході орки захотіли крові, ці хлопці вже були готові надрати дупу москальові. Трибати ТРО, арта, піхота, ППО. Прямо з ППД у сектор це на напрямок для Пальцево. Гарячі лінії АТО, Горлівка, Турецький, Зайцево. Наші в роносі в рефон, гадам привітання на три трійки. Їх там нету в закататі у бетон. Удар позиції тримає стійко. Удар позиції тримає стійко. 57, 17, 42, 34. Ніхто не грім, то 57-ма. Ворога б'є, щоб мир був удома. Герої свій шлях обирають свідомо. Захист країни, причина вагома. Це 57-ма, в нас душа козака. Із рідного дому проженем чужака. Хай ворог тремтить, коли становить дома. Чи в сектор заходить 57-ма. Нові ротації Донецьке направлення. Карлівка, Пєски, Багряне, забарвлення. Сєпар розроблять Саул та Гради. Дивізіони та наші пальти. Глобус наш батя, надай нам наказ. Зброя заряджена, чекає свій час. Руна тей вас в нас на рукавах. Рішучий стілок, бригада виникла в боях. 57, 17, 42, 34. Одна бригада, одна ціла. Стоїм на захисті країни. Всім спасибі, вітаємо зі святом волонтерів та військових.